Кілька хвилин по 6-й ранку на залізничний вокзал Хмельницького прибув потяг з Херсона, в якому їхали евакуйовані з підтопленого міста 19 його жителів. Один із них, Ігор, коли машиніст дав сигнал рушати, сахнувся та каже: «Та нічого, видите, сам испуганий десь, розстріляють, вода тече, люди на деревах уже сидять». Херсонка Яна розповідає, пережили з сином окупацію, після визволення жили місяць без води і електрики, та зараз тікали з рідного міста не стільки від затоплення і нестачі води і їжі, скільки від обстрілів. Хоча поки її багатоповерхівка, наче ціла, каже жінка. «Був снаряд, але він попав рядом, а на даний момент все добре. Його не затопило». Евакуйованих ведуть в залу очікування. «Вітаю всіх вас на Хмельниччині. Якщо є бажання кудись їхати далі за власним планом, то вказуєте, куди ви їдете. Хто потребує з вас розселення, відповідно вказуєте, що потребує розселення, автобус буде, відповідно вас завезе». Волонтери організації «Захист» надають гуманітарну допомогу, продукти, необхідні на перший час ліки. Червоний Хрест пропонує медичний огляд, гарячі напої і печиво. З новоприбулими працюють психологи ДСНС. «Я пішов на Дніпро туди. Боже мій, що там твориться? Животні плавають, корови плавають, свині. Це не люди, це уроди». Херсонці реєструються, отримують на місці одноразову грошову допомогу. Із 19 евакуйованих на поселення Хмельницької області зголошується 5. «До дочки їду, дочка моя в Хмельницькій області, тут теж переїхала в прошлому году». Тут же евакуйованим місцеві пропонують житло. «У нас був пост в соцсетях, і люди, прочитавши, зверталися. Один пан запропонував фінансову допомогу, хоче допомогти особисто одній родині. Пропонували житло, писали того, що є, хтось кімнату, хтось цілу квартиру». Перший заступник голови обласної військової адміністрації Сергій Тюрін каже, на Хмельниччині уже сьогодні готові прийняти 2000 людей. «Перша інформація була про 16 тисяч людей під евакуацію з 80 населених пунктів. Станом на вчора близько 1500 людей було евакуйовані, але люди намагаються розміщуватись в найближчих населених пунктах чи областях, їдуть до родичів, їдуть до близьких, до знайомих. Хтось взагалі відмовляється полишати домівки і десь в найближчих населених пунктах очікує, щоб зійшла вода». У Городоцькій громаді евакуйованих поселяють в сільській школі, де мешкають херсонці, які прибули на Хмельниччину раніше. Один із них, Юрій Касьянов, розповідає, живе тут з грудня минулого року. Каже, мешкають в класах, мають пральні машини, холодильники, душ, вбиральні та кухню. «Нормальні умови. 20 з чим-то чоловік». Цю школу оптимізували 3 роки тому, і 3,5 десятки дітей, серед них і переселенців, возять у школу за 5 кілометрів у сусіднє село, розповідає секретар Городоцької міської ради, голова ради ВПО Олена Гріх. «Гуртожиток розрахований на 80 осіб, проживає станом на сьогодні 26. Ми готові надати прихисток всім, хто цього потребує. Старости збирають інформацію про будинку володіння, власники яких готові надати прихисток переселенцям». Із її слів, Городоцька громада за рік повномасштабної війни прийняла 10 тисяч людей. Із них майже 3,5 тисячі зараз офіційно зареєстровані жителі громади. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.